поліції був вчителем фізкультури. Мав класне керівництво в 5 класі, але то Лукачинський район. У вас тут бачу і школа, і садочок є, так? Був так само, як і ваші батьки в зоні антитерористичної операції, рік часу. Все тут до нас слухали. Ну, завдання вже майже закінчують виконує. Так, хочете підтримати? Зовсім. О, Каріна! Що, ви хочете присісти в тобі? Так. Одну з батьків заходять, другий виходять. В рамках співпраці з нашими волонтерами волинськими ми сьогодні робимо гарну культурно-розважальну програму для 20 діток бійців АТО з Маневичини. Завдяки старанням і зусиллям Руслана Шпоти, котрий до нас звернувся з пропозицією і проханням забезпечити гарну розважальну рекреаційну програму для діток таких, ми схвально відгукнулися і змогли зорганізувати сьогоднішній гарний день, насичений різними програмами, і обідом, і мультиками, і каруселями, різними перепонами, і в парку погуляли, і з'їли морозиво, і зараз ми знаходимося в зоопарку. Судячи з їхньої реакції, це позитивне, і гарно сприймали. І тішаться, і ми щиро задоволені, що маємо нагоду подарити таким діткам бодай кілька годин щирих дитячих безтурботних хвиль.